На Черкащині поліція вилучила у жителя села Ярдинь арсенал часів Другої світової війни. В гаражі чоловік зберігав 20 гранат, понад сотню набоїв різного калібру, тротил, 7 гвинтівок та автомат. Як пояснив сам власник колекції, експонати збирав на місцях колишніх боїв, а потім реставрував. Каже, це його пристрасть. Щоправда, колекціонера вже судили за зберігання зброї. Вилучене поліція відправила на експертизу, а на пристрасного збирача, схоже, чекає друга судимість. Зараз по країні триває операція по виявленню зброї та вибухівки. В рамках цієї операції було проведено ряд обшуків. Під час одного з таких обшуків було саме виявлено дану кількість зброї у даної особи.